Двоє з чотирьох дітей ветерана антитерористичної операції Валентина Янішина повертаються зі школи. Молодший син в садочку, старша донька навчається у виші, розповідає дружина Оксана Янішина, показує кімнату дітей. Це їхній робочий стіл, бо коли школа закрита, то діти працювали, тобто одна дитина тут працювала, а друга взагалі на кухні працювала, бо більше нема де. Квартира, в якій проживає сім'я, належить мамі Оксани, розповідає Валентин Янішин. Площа приміщення 34 квадратних метри. Тут чоловік розпочав ремонт. Свого житла у ветерана АТО немає. Я там і кришу роблю, ну, за ото інвалідні свої гроші роблю. Ми поміняли кришу, бо тому що це будинок, який був в аварійному стані, я там замінив повністю з нуля. Всю кришу замінив на металочерепицю, вікна. Там і миші були, все, що хоч там, навіть підвал розвалювався, який ми укріпляли. На період новорічних свят та поки йде ремонт, розповідає Валентин Янішин, зняв для сім'ї квартиру. Зараз йде Новий год, Миколая, це все. Мені не хочеться, щоб діти проводили оці святкові дні в ремонтах, там шпакльовки. На схід Валентин пішов добровольцем, каже мати чоловіка Любов Янішина. Потім підписав контракт. Інвалідність він отримав в 2019 році. Взагалі-то здоров'я, в нього були проблеми з здоров'ям, ми не могли знайти документів його. Втрачені документи про контузії, про нанесену шкоду здоров'я. Валентину Янішину призначили другу групу інвалідності на 3 роки, каже його дружина Оксана. У нього посттравматичний синдром, тобто в нього бувають ці зриви. Да? От. І це людина, яка мала би мати свій куточок, де би закритися, втихомиритися. Сім'я звернулася за компенсацією на купівлю житла, каже Оксана Янішина. Називає суму, яку ухвалила комісія. 1 372 258 гривень. Отримати гроші, каже директорка департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Вікторія Настина, сім'я Валентина Янішина зможе, коли надійде їхня черга. За словами Вікторії Настиної, зараз вони 13-ті в списку в місті Кам'янці-Подільському. Щороку виділяються кошти з державного бюджету, це виділяється державна субвенція. Перед ним є ще 12 осіб, які не отримують компенсацію, і є ще 4, які були цього року включені до цієї потреби. Цьогоріч на забезпечення житлом в області претендують 104 сім'ї учасників антитерористичної операції, розповідає заступник директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Нам виділено на сьогоднішній день за цією програмою, зокрема, 21 мільйон. Із цієї всієї потреби 104 сім'ї лише 17 сім'ям учасників антитерористичної операції, які визнані особами з інвалідністю першої та другої групи, отримують грошову компенсацію, яку нарахували місцеві комісії районних державних адміністрацій і міських рад відповідно до кількості членів сім'ї. Якщо є ще особи з інвалідністю, там вона збільшується і відповідно до вартості, опосередкованої вартості 1 квадратного метра по Хмельницькій області. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.